Це, мабуть, найбільш моторошне місце звільненого українського Ізюма. За період окупації місцеве кладовище перетворилося на масовий могильник із сотнями пронумерованих хрестів. Незліченна кількість воєнних злочинів рашистів тут просто жахає. Було виявлено місце поховання, як військовослужбовців, так і цивільних осіб. Взагалі поховано більше 400 осіб. На даний час нами, спільними слідчо-оперативними групами, спільно з прокурорами, які є процесуальними керівниками вказаним кримінальним провадженням, проводяться огляди місця події, проводяться ексгумація тіл померлих. Вказані тіла, які вже ексгумовані, направлені до моргу міста Харкова для проведення судово-медичної експертизи, встановлення причини смерті вказаних осіб, а також відібрання зразків ДНК для подальшої ідентифікації вказаних осіб. При візуальному огляді були такі факти, які підтверджували факт насильницької смерті. Це були тілесні ушкодження, видимі, які були візуально видні. Були факти переломів верхніх і нижніх кінцівок на трупах вказаних осіб. Факти такі своє підтвердження, на жаль, знаходять. Мама умерла, может быть, больше прожила, если было бы догляд медицинский. Мама своей смерти. Но это насильственная смерть, потому что человеку не дали медицинской помощи, понял, питания. Если вы, как может человек выжить в возрасте 70 лет, если надо ему костер месяц-два, надо воды ему привезти. Я ж присутствовал здесь, я ж никуда не выезжал, слухи, разговоры, тот, там. И то есть все вот это відбувалось на моих глазах. Началось, никого вообще не ховали. Есть люди, у меня один человек, он записанный в списках, но я не могу найти его место. Это Нижний город, его бомбили больше месяца, били, не заходили они, его равняли, все то разрушение, эти 1,5 месяца вот этих все, что в городе. И говорят, там позадыхались в подвале, есть изюмские люди, никто не приехал, не русский же откапывал. То есть есть более очевидцы, по слухам 54 человека там. Лично мой знакомый, только один, просто его куда-то увезли, до сих пор нету. По разговорам, что его убили в лесу, убили где-то. 75 сантиметров. Давай, больше. Есть? Да. Ось просто зараз рятувальники дістають із чергової могили ще одне неопізнане тіло, а експерти-криміналісти будуть фіксувати кожну деталь. Чоловічої статі. Приблизно 176. Руки за спиною. Скрещені. Обгорнуті у квітчасте білосинє постирадло. Гнилісні у вигляді трупного розм'якшення. На передпліччях, в зоні перехресту, чіткий відбиток, смотри, та накладення тканини, чіткий відбиток, яка на час огляду є крихкою, схожою на марлю. Наша работа состоит на данный момент это в обнаружении, откапывании, эксгумации тел. И уже сегодня мы нашли, например, 2 тел из 5-7, которые мы откопали, 2 с связанными сзади руками. То есть, видимо, насильная смерть. Были найдены лицом вниз. То есть, грубо говоря, сброшены лицом вниз в могилу. Поводу шокирует это, об этом и говорить не приходится. Как сотрудник службы МЧС, конечно, это первый мой такой опыт за все 5 лет службы.
И психологически, я считаю, нам в будущем нужна будет какая-либо помощь. Потому что в любом случае это отпечатается на нашей психике. Військовослужбовці, які були нами вчора виявлені у спільній, так сказати, місці поховання, це було 17 військовослужбовців. При огляді місця події, а також ексгумації вказаних тіл, вказаних осіб, були встановлені факти того, що у деяких були зв'язані руки, як спереді, так і ззаді. Деякі були цивільні особи були виявлені ознаки тілесних пошкоджень, також це переломи верхніх та нижніх кінцівок. Тому більш детальний огляд вказаних осіб, а також встановлення конкретної причини смерті, це надасть нам тільки судово-медичний експерт, як проведе розтин тіла. Кульові поранення. Багато трупів знаходяться у гнилісних змінах, далеко зашедших гнилісних змінах. Тому те, що візуально ми змогли на місці оглянути та зафіксувати, ми це зробили. Більш детальний огляд вказаних тіл проводиться в судово-медичному бюро. Коли мною вчора проводився огляд місця події, безпосередньо це були військовослужбовці Збройних сил України, також був на тілі одного був браслет синього-жовтого кольору.